Російська музика у громадському просторі, а також на телебаченні та радіо поза законом. Ухвалений Верховною Радою документ забороняє виконання, демонстрацію, використання фонограм та музичних кліпів російських виконавців, які підтримують агресію проти України. Окремо створять перелік тих артистів із Росії, які засудили війну і їхню творчість дозволять. Також депутати збільшили до 40% частку українських пісень на радіо і до 75% добового ведення новин та розважальних теле- та радіопрограм. Докладніше в сюжеті. За 303. Рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Ось так, конституційною більшістю голосів, народні обранці ухвалили закон, який забороняє російську музику. Не лише у наших медіа, але й у громадському просторі. Поза законом тепер і гастролі та виступи російських виконавців, які підтримують війну проти України. Окремо, за погодженням з СБУ та РНБО, створять перелік тих артистів з Росії, які засудили агресію. Їх дозволять. Таке рішення варто було б ухвалити значно раніше, вважає Володимир В'ятрович. Вводиться спеціальний такий термін про національний музичний продукт, яким передбачається, що він буде отримувати певні преференції, в тому числі ресурсну підтримку з боку Українського культурного фонду, з боку української держави. Тобто, з одного боку, ми робимо обмеження на вплив російської культури, з другого боку, намагаємося підтримувати українську культуру. Для підтримки депутати збільшили до 40% частку українських пісень на радіо і до 75% добового ведення новин та розважальних теле- і радіопрограм. І музична спільнота це підтримує, переконаний телеведучий та продюсер Ігор Кондратюк. Бо всі поступово починають усвідомлювати, що не лише мова, але й музика мають фундаментальне значення у побудові нової країни. Я не вірю тим людям, які щось кричали про те, що квоти українськомовної музики в ефірах – це погіршення якісного складу музики, взагалі ні. Це питання такої м'якої сили, яку повинна використати держава для втілення в життя. Це зупинка маршруток у одному з найбільших районів Києва – Троєщині. Ми поцікавилися, як водії сприймають нововведення і були приємно здивовані. Нема в мене музики взагалі. В автобусі не положено музику. По закону. У мене прийомник навіть не робить, я не хочу робити його. А от у Анатолія Валерійовича приймач працює, але він про російську музику і чути не хоче. Лише українські виконавці та інформаційні випуски. Слухай, новини, а що стосується музики, то українську, ну що душа зараз, як кажуть, потребує того, щоб була скоріше перемога. Схоже вподобання і у Катерини. Дівчина поступово відмовляється від російських виконавців у своєму плейлисті. Я сама намагаюся перейти. Стефанія була точно. Ой, там Матюки. Та популярна Вова, про ЗСУ була пісня. Та все ж чимало хто з водіїв, а особливо на міжміських маршрутах, полюбляють вмикати свої музичні добірки або й російські серіали. І тепер, щоб це припинити, пасажири мають інструмент. Закон ухвалений Верховною Радою. І його необхідно застосовувати, переконаний журналіст, громадський активіст Костянтин Андріюк. Тільки закон і тільки жорстке покарання. Все, інакше до цих людей нічого не дійде. Вони не хочуть мислити, не хочуть змінюватися. Їх не змінює навіть повномасштабна війна. Їх потрібно карати, карати, суворо карати і все. До них тільки так дійде. Один ефір, одна країна. До перемоги. Все буде Україна. Василь Сафяньок, Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.